У турнірі з вільної боротьби взяли участь спортсмени 2005-2015 років народження. На килимі зійшлися 11 команд, і кожна з них продемонструвала величезну волю до перемоги. Крім борців з Покровська, богатирську силу демонстрували представники міст – Мирноград, Селидове, Маріуполь та Українськ. Боротися хлопці намагалися не тільки з усіх своїх сил, але і з застосуванням хитрих тактик. Щоб перемогти суперника, отримати травми у гонитві за золотою нагородою тут не боявся ніхто. Тренери вважають, що у спорті важливий досвід, а його можна отримати в тому числі і на турнірних зустрічах. Соревнования среднего уровня, щоб новички проборолись. Бороться сейчас негде, соревнования почти нигде не проходят. Покровский – это первая в истории вообще секция вольной борьбы. Раньше ее в Покровске никогда не было. Мы начали развивать этот вид спорта с 2016 года. У нас есть неоднократные победители чемпионата Донецкой области, участники чемпионата Украины. Так же самое они становились победителями различных международных, всеукраинских турниров. Цей захід пропагує популярний вид спорту і здоровий спосіб життя в цілому. Крім того, організатори сподіваються, що у Покровську турніри з вільної боротьби з кожним роком будуть збирати все більше учасників.